Одеська волонтерка Катерина Ножевнікова заявила, що ліжко-місць для ковідних хворих в Одесі немає. Про це вона написала на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Очільниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» також повідомляє, що наразі одеситів госпіталізують у лікарні вже у Відіополя, Біляївки та Чорноморська. Зросла і кількість випадків інфікування COVID-19 серед дітей. За її даними, станом на вчора у дитячій лікарні 70 маленьких пацієнтів з коронавірусом. Тим часом у прес-службі Одеської мерії запевняли, що 16 жовтня в опорних одеських лікарнях були вільні щонайменше 32 ліжко-місця. Рівень вакцинації серед освітян та медпрацівників найвищий в Україні порівняно з представниками інших професій. Зокрема, однією дозою вакцинувалися вже близько 90% всіх медичних працівників. А от серед педагогів цей показник досяг 85%. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Посадовець наголосив, що серед лікарів є поодинокі випадки шахрайства під час підробки сертифікатів про вакцинацію. Наразі над цим працюють в СБУ та МВС. Нагадаю, що центри масової вакцинації традиційно для вихідних почали свою роботу. Наразі на вибір є три вакцини – це CoronaVac, Pfizer та AstraZeneca. Біля деяких вже навіть зібралось чимало людей. Зокрема, у торговельному центрі «Рів'єра» люди змушені стояти в черзі, аби отримати щеплення. А от як справи йдуть у торговельному центрі? Депо, наприклад, що в селищі Котовського, знає наш журналіст Дмитро Тельпіс. Вітаю. Ну, як зазвичай, вже традиційно у всіх пунктах масової вакцинації працюють сьогодні цілий день. Можна приходити вакцинуватися як першу, так і другу дозу вакцини. Сьогодні ми на Семена Плія 125Б, це селище Котовського. Тут, як бачите, позаду мене немає черг. Можна прийти досить вільно провакцинуватися. Порівняно, наприклад, вчора, коли черги були, люди стояли 30-40 хвилин, принаймні на Таїрову. Так було вчора, сьогодні не такий великий ажіотаж, але одразу я поспілкуюся з заступницею директора ЦМПСД 5, це Бойко Людмила. Пані Людмила, вітаю вас. Розкажіть, як сьогодні люди вакцинуються? Чи йдуть активно порівняно з вчора, наприклад? Добрий день. Ну, поток людей сьогодні немножечко менше, ніж вчора. Вчора було достатнє кількість пацієнтів. Очереди, ну, от ви самі бачите, совершенно нет. Ну, якщо там 1-2-3 чоловіка в очереди стоять, тому що доктора всі на місці, допомагають волонтери, тобто задержок ніяких нет. Чим вакцинуєте сьогодні? У нас в наличі три вакцини – CoronaVac, AstraZeneca і Pfizer. В достатньому кількості, тому… Можна і першу, і другу вакцину? Так, да, можна і першу, і вторую дозу отримати. Зрозуміло. Наскільки я розумію, це один з найбільших центрів вакцинації тут на селищі Кутовському. Ну, якщо так, на вскидку ока, як то кажуть, яка кількість людей прийшла? Я розумію, що конкретних цифр немає, але отак, на погляд. Ну, вчора, мабуть, в районі 800-900 чоловік приблизно. Да. Сьогодні чуть поменше, але теж достатньо кількість. Працюємо з 9 часов утра до 6, до 18. До 6. Що потрібно для того, аби прийти вакцинуватися? Ну, для цього потрібно прийти. Иметь при себе паспорт, код и телефон, и быть здоровым, и получить прививочку, либо первую, либо вторую. Багато люди ставлять питання з приводу того, що робити, якщо в тебе немає декларації з сімейним лікарем. Нет никаких проблем, если у человека нет декларации с семейным врачом, у нас есть техническая возможность заключить декларацию на месте и получить вакцину. Або ж я знаю, що бувають такі варіанти, коли просто створюють кабінет в e-health і потім вони просто туди дані заносять. Совершенно вірно. Якщо чоловік має можливість сам створити кабінет, то ми без проблем вносимо вакцинацію. Я пам'ятаю, що коли на початку ось відкриттів центрів вакцинації було дві черги з онлайн-записом і просто ті, хто не мають запису. Зараз і вчора, от, і сьогодні я бачу, що вже одна черга, так вже зручніше виходить. Так, совершенно вірно. Одна очередь і всі отримують вакцинацію. Добре, зрозуміло. Дуже дякую вам. Ну, я хочу від себе, вже можу твердо говорити про те, що я пройшов повний курс вакцинації, вже маю міжнародний сертифікат. Якщо ви боїтеся якихось наслідків, я маю на увазі, що у вас буде підвищена температура, лікарі кажуть про те, що це все нормально, але у будь-якому випадку, якщо ви відчуваєте себе погано або до, або після вакцинації, звичайно, рекомендовано звертатися до свого сімейного лікаря і потім робити те, що він вам каже. Але, як кажуть, не так страшний чорт, як його малюють.
вчора було досить багато людей, були величезні черги. Пов'язується, звичайно, з тим, що Одещина, Одеська область, Одеса, зокрема, війшла до червоної епідеміологічної зони. Сьогодні ажіотаж вже не такий великий, хто хотів вчора прийшов, вакцинувався першою і другою дозою. Нагадаю, можна вакцинуватися безперешкодно, є можливість для усіх одеситів, тому приходьте до 6 години вечора у будь-який центр вакцинації, можна записатися попередньо, можна цього не робити, бачите, що черги невеликі, і отримати свою безкоштовну, підкреслю, дозу вакцинації. Колего, тобі слово. Дякую тобі, Дмитре. Ми рушаємо до інших новин. Попри запровадження червоної зони карантину, Одеський національний художній музей продовжить свою роботу, адже весь персонал закладу завершив курс вакцинації. А от відвідувачів пускатимуть тільки за умови наявності зеленого сертифікату або ПЛР-тесту. Аби потрапити до музею, необхідно мати з собою або документ про вакцинацію, або негативний ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 72 години до відвідування. Нагадаю, що сьогодні останній день, коли переглянути експозицію закладу, можна абсолютно вільно. На Одещині солдата покарали одним роком умовного позбавлення волі за те, що той не вийшов на службу. А згідно з даними судового реєстру, уродженець села Нова Маячка служив за контрактом у Сараці у чині старшого матроса. Однак наприкінці літа 2019 року до частини він не повернувся. За словами обвинувачуваного, поважних причин в нього на це не було. Однак Сарацький суд прийняв до уваги позитивну характеристику та грамоти за службу. 120 ДТП через водіння на підпитку за останні 9 місяців. Таку невтішну статистику оприлюднили одеські патрульники. За їхніми даними, внаслідок 17 таких аварій травмувалися 33 учасники дорожнього руху. Лише за 15 жовтня правоохоронці виявили 22 факти керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Нагадаю, за водіння у нетверезому стані передбачений штраф розміром 17 тисяч гривень, а от за повторне порушення штраф становить вже 34 тисячі гривень з позбавленням прав на 3 роки і можливим оплатним вилученням автомобіля. У Київському районі Одеси може з'явитися новий сквер. Йдеться про частину зеленої зони на Адміральському проспекті 31. Активісти громадської організації «Ветеран кордону» кілька років поспіль звертаються до міських структур, аби їхню ідею погодили. Щодо цього сьогодні у Євромерії пройшли громадські слухання. Якою була думка більшості та коли сквер набуде офіційного статусу – далі у сюжеті. Сквер, що на Адміральському проспекті 31, довго був під загрозою забудови. Його не один рік намагалися підрізати через непрозору історію з власником споруди колишнього кінотеатру «Вимпел». 2013-го одесити відвоювали трохи більше 1 гектару зеленої зони. Невдовзі цей сквер може отримати нову назву. Юридично зелена зона перетворилася на сквер 8 років тому. З того часу його перевели на баланс міськзелентресту та з ініціативи місцевих наводять лад на території. Для одеситів це питання збереження зеленої зони, яку з якоюсь періодичністю намагаються забудувати за рахунок парку. Торговий центр хотіли зробити, але толпа підняла шум, що вони тут ходили, ругались, всі жінки. Вже дітям, віддохнути, дитину десь вийти. Колись це пов'язували з торговим домом «Фортуна». Це коли я займався більш детально цим розкладом. Під шумок, як то кажуть, благоустрою, під шумок можливої забудови не були знищені зелені насадження в цьому сквері. А такі попитки були, і знищувалися дерева там навколо оцього кінотеатру «Вимпіл», навколо цієї літньої площадки. Саме проти цього ми виступали. Цікаво, що така популярна та необхідна зелена зона досі не має імені. Активісти ГО «Ветеран кордону» та ще 15 організацій придумали їй свій варіант назви героїв. Люди кажуть, що з 2012-го намагаються визначити межі та назву, попри всі перепони влади. Дуже трудно цей вопрос рішався, дуже трудно. Так як не було границь участка, так як не було, підводу комунікальних сітей, хоча вони не потрібні для того, щоб определити границі участка. Коротше, дуже було багато трудностей. Сам Борис Миколаєвич охороняв спершу кордон Радянського Союзу з Китаєм, а потім кордон України в Одесі до 90-го року минулого століття. Для нього та решти членів ветеранських організацій найменування скверу – це знак поваги до десятків поколінь, які охороняють спокій нашої держави. Ми, пограничники, повинні піднімати, особливо зараз, в наше час, на щит героїку пограничників.
Почему? Потому что сейчас это все забывается, и это все становится в прошлом. А оно оказывается настоящим, потому что наши пограничники сейчас активно участвуют и на границе, активно участвуют в зоне АТО. І ось за 9 років очікувань, менше ніж за півгодини, одеська громада підтримала ініціативу прикордонників.